Ні блокуванню Азовського моря. Після захоплення українських моряків в Азовському морі і введення воєнного стану в Донецькій області дедалі більше робітників Маріупольського порту приєднуються до громадських активістів, які влаштовують акції протесту проти дій Росії. Портовики вже щонайменше рік не можуть працювати в нормальному режимі через постійні затримки російськими військовими суден, які йдуть в українські порти. Блокада, вона призводить до економічних наслідків насамперед працівників підприємств морської галузі, які знаходяться у так званій блокаді. Десятки тисяч працівників Гдянського, Маріупольського портів, є судоремонтний завід. Після введення воєнного стану в роботі Маріупольського порту не сталося суттєвих змін. Поки що ніхто не втратив роботу, але в порту вже не стоять судна, як, приміром, у вересні. А графіки прийому вантажів постійно зриваються через те, що російські військові в листопаді затримували усі кораблі, що прямували в українські порти, мінімум на 5 діб. Порт двічі в цьому році переходив на триденний робочий тиждень через скорочення обсягів вивантаження продукції в середньому на 30%. Відповідно, зменшилася і зарплатня робітників. Металургійний комбінат «Азовсталь», робота якого напряму залежить від можливості морських перевезень металу, поки не запроваджував скорочені графіки роботи. Це вдарило б по таким, як електрик Олексій Верема. Він боїться, що навіть введення комендантської години може призвести до скорочення персоналу, проблем з заробітною платнею і взагалі паралізувати роботу підприємства. Острахи, звісно, є, якщо дійсно ситуація погіршиться. Окрім матеріального питання, можуть втратити частину замовлень, може початися війна, і це буде, звісно, дуже погано. На продукцію металургійного комплексу припадає приблизно третина українського експорту. З Маріуполя товар відправляється переважно морем. На цій мапі видно скупчення суден, які наприкінці листопада не впускали в Україну російські військові. Кожен день затримки обходиться судновласникам у 7-10 тисяч доларів. За підрахунками експерта Майдану закордонних справ Андрія Клименка, середній час простою всіх цих кораблів біля Керченської протоки обходиться кожному судну в 70 тисяч доларів. Ці кошти потім лягають в ціну вантажу, тобто продукція дорожче, і український метал з цього регіону поступово втрачає свою конкурентну спроможність. А це вже проблема не лише для маріупольських металургів. Якщо уявити собі ситуацію, що припинився зовсім експорт з металургійної продукції з Східної України, тобто така сама там загострена ситуація, то це мінус там 12-13% ВВП України. На думку експерта, уникнути таких втрат Україна може, якщо уряд реалізує свій план щодо будівництва нової автомобільної траси на Запоріжжя і нового залізничного шляху в обхід Волновахи. Громадські активісти Маріуполя наразі бачать єдиний шанс для стабілізації військової та економічної ситуації. Вимагаємо місію ОБСЄ поширити мандат на Азовське море. Підписи під відповідним зверненням до країн-учасниць ОБСЄ в Маріуполі вже почали збирати. Металурги і портовики, які підписали це звернення, хотіли б також, щоб країни-члени НАТО допомогли б Україні розбудувати москітний флот, аби в акваторії Азову з'явилося більше українських військових кораблів.